А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому. «Іди, вмийся в купальні Силоам». Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився. Прийшов зрячим. Сусіди ж, ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні. Але подібний до нього, він же казав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як тобі відкрилися очі?» Він відповів: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво і помазав мої очі та сказав мені: іди в купальню Силоам і вмийся». Я пішов, умився і прозрів. І запитала в нього: «Де він?» Той каже: «Я не знаю». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші ж казали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: «Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Це пророк». Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів. І не запитали їх, говорячи: «Чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить?» У відповідь його батьки сказали їм: «Знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо». «Він дорослий, його й запитайте, нехай говорить сам за себе». Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: «Він дорослий, тож запитайте його самого». Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний». У відповідь він сказав: «Чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу». Ще раз запитали його: «Що він тобі зробив? Як відкрив твої очі?»
Він відповів їм: «Я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи ви хочете стати його учнями?» І докорили йому, кажучи: «Це ти його учень, а ми – учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей – ми не знаємо, звідки він». Чоловік сказав йому відповідь: «Дивно, що ви не знаєте, звідки він. А він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Спокон віку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого». А вони йому відповідь сказали: «Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас учиш?» І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: «Чи віриш ти в Сина Людського?» Той у відповідь сказав: «А хто він, Господи, щоб я повірив у нього?» Ісус сказав йому: «І ти його бачив? Оце він говорить з тобою». Він же сказав: «Вірю, Господи!» І вклонився йому. А Ісус сказав: «На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими». Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: «Невже й ми сліпі?» Відповів їм Ісус: «Якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас».